Шалом і ласкаво просимо на програму Веха Хавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух, із сьогоднішнім уроком сьогодні ми почнемо з тесту, духовного тесту для того, щоб побачити, де ви перед Богом, ви наближаєтеся до нього? Чи рухаєтеся у хибному напрямку? І ось єдине запитання цього тесту: у чому ви зацікавлені більше? У дивах та ознаках чи в Божій істині? Якщо ви той, хто шукає надприродного див та ознак, зрозумійте. Ось що Ви в дуже небезпечній позиції. Бо коли ви ганяєтеся за дивами та ознаками, зрозумійте, ворог обдурить вас, він легко поведе вас від того, де Бог бажає, щоб ви були. Ворог спонукатиме вас робити те, що перебуває в конфлікті з тим, що є найкращим для вас духовно, з вашим покликанням від Бога, тобто з тим, що вам слід робити. Тож дозвольте мені запитати у вас знову, що цікавить вас найбільше. Чи бачите сьогодні, коли я дивлюся телебачення, християнське телебачення, коли переглядаю найпопулярніші книги, тощо я бачу, що занадто часто. Акцент робиться на надприродному, коли біблійно нас має вести та спрямовувати істина. Звичайно, коли ми ходитимемо в істині, Бог діятиме. Наш Бог є Богом, який чинить дива. Він насправді чинить дива та ознаки, але шукати нам слід істину небесне об'явлення. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 16-й розділ. Євангелія від Матвія, 16-й розділ. У цьому місці письма ми бачимо, що наш Месія, Господь Єшуа, Ісус Христос, матиме ще одну зустріч з лідерами з Єрусалима, з фарисеями та садукеями. І зрозумійте, ось що ці дві різні групи були дуже різними щодо теології, вони мали дуже серйозні розбіжності один з одним. То як вони могли служити в Сенедріоні, у цій керівній раді. Вони мали одне спільне і ось що вони хотіли влади. Вони хотіли багатства, вони робили вибір поставити на перше місце речі світу, замість Божих речей. Подивіться разом зі мною перший вірш. І підійшли фарисеї та садукеї. І це слово означає прийти перед, прийти до когось. Ми також бачимо, чому вони прийшли. І контекст такий. Вони прийшли до Єшуа, а для чого? Тут просто сказано: перевіряючи, спокушаючи, вони перевіряли його, але не з метою навчитися. Вони хотіли покласти перед ним камінь спотикання. Вони хотіли випробувати його з метою спонукати його спіткнутися. Вони не були зацікавлені в істині. Вони хотіли побачити ще одне диво. Яшуа чинив ми це вивчали диво за дивом. Отже, вони прийшли, бажаючи перевірити його і просили показати їм ознаку з неба. І знов таки, ми знову і знову бачимо, що він чинив дива та ознаки. Він чинив диво за дивом. І щоб правильно це зрозуміти, нам треба звернути увагу на контекст. На те, що дано, щоб допомогти нам правильно зрозуміти послання тексту. У наступному місці письма ми бачимо, і це продовження. Ми побачимо, що був акцент на двох конкретних дивах, які вчинив Єшуа. Вони були різними. Але, схожими в надприродному результаті. І про що я кажу? Про годівлю п'яти тисяч та годівлю чотирьох тисяч. Інакше кажучи, люди одержали хліб, їжу безкоштовно. Вони одержали її надприродно, і це привернуло увагу фарисеїв та книжників. Їм подобалося одержувати нічого не роблячи. і тому вони прийшли шукаючи як каже письмо щоб єшуа показав їм ознаку з неба тут написано щоб показав але в контексті мається на увазі щоб він показав їм персонально вони хотіли щоб ознаку одержали тільки вони подивіться другий вірш а знов таки цей сполучник показує контраст, але на контраст тому, чого вони хотіли, фарисеї та садукеї, ми читаємо, а він відповів і промовив до них ви з вечора кажете буде погода, червоніє бо небо, тобто фізичне небо, але також у ранковий час. Що вони кажуть? Вони кажуть, сьогодні буде буря. Чому? Бо небо багряне та похмуре. Отже, вони могли, дивлячись на небо, розуміти значення того, що вони бачили. І зверніть увагу на наступне слово, також у третьому вірші. В найкращих грецьких манускриптах є це слово лицеміри. Але якщо ви маєте Біблію в українському перекладі, і в ній цього слова немає, то це тому, що ваш переклад дотримується того, що називають грецькими текстами Несклеаланда, і ми знаємо, що з часом якісь речі випадають. Але також нам відомо на підставі оригіналів, що в інших випадках Яшуа часто використовував слово лицеміри. Я хочу це підкреслити. Часто, коли він промовляв до фарисеїв, саду або книжників, він звертався до них, як ми побачили і ще побачимо лицеміри. Чому? Що ж, контекст дуже ясний? Він каже: коли ви дивитеся на земні речі, такі як погода. Речі цього світу, то ви знаєте, як їх розрізняти. Ви маєте розуміння на підставі минулого досвіду. Але коли доходить до духовних речей, продовжуємо читати, і в другій частині третього вірша сказано лицеміри, розпізнати небесне обличчя, тобто вигляд неба, ви вмієте, але на контраст цьому, ознак часу ж. І тут ми кажемо про пророчі часи. Йдеться про здатність визначення речей на підставі Божого пророчого календаря. Єшуа каже ви не можете, і чому так? Чому вони мають цю нездатність? При тому, що вони розумні та освічені? Вони здатні розрізняти речі цього світу, але не пророчі індикатори. Чому так? Зверніть увагу на те, що він каже у четвертому вірші. Рід лукавий і перелюбний. Дивлячись у цей час, він бачить покоління, тобто людей. Він бачить, що вони лукаві та перелюбні. Лукаві, не зацікавлені в Божих речах, перелюбні займаються духовністю не того походження. І ось, дивлячись на світ сьогодні, я можу сказати те саме: ми живемо того часу, коли культура стає наповненою злом. Між іншим слово перекладене тут лукавий поніра. Звідси пішло слово порнографія, і йдеться про статеву аморальність. У цьому світі ми бачимо дедалі більше санкціонування та прилучення до того, що є аморальним у статевій сфері, це те, що поза параметрами встановленими Божим Словом. І це цікаво, бо якщо ви сьогодні станете за моральність у статевій сфері і казатимете проти того, що перебуває у конфлікті з Божим Словом. Наприклад, проти перелюбу, який згадав Єшуа, проти розпусти та чого ще гомосексуалізму. Якщо ви сьогодні відкрито скажете проти гомосексуалізму, на вас навісять ярлик. Якщо ви частина групи, яка займає цю позицію, то ви з погляду світу група ненависників. Ну то й що? Не дозволяйте тому, що світ навішує на вас, справляти на вас вплив. Стійте за істину, не дбайте про те, якими бачать вас інші. Пам'ятайте ось що. Одне з моїх улюблених імен це ім'я Даниїл. Ім'я Даниїл означає Бог мій суддя. Пам'ятайте це завжди. Ви нікому не зобов'язані звітувати, бо не вони в остаточному підсумку вас судитимуть. Суддя один. Бог, Месія Єшуа, а тому додержуйтеся його стандартів, а не стандартів, як сказав Месія, лукавого та перелюбного покоління. Це покоління, зауважте, що тут сказано. Шукає ознак. Зараз я трохи відійду від теми і скажу щось на мою думку дуже важливе. на жаль, сьогодні ми бачимо, як багато божих людей падають у сексуальну аморальність. І я помітив, що часто буває ось що. Серед них має місце постійний акцент на дивах та ознаках, на надприродному, а не на Божій істині. Чи бачите, якщо ви наголошуватимете на надпереродному, що я сказав на початку, ви будете обдурені, ви прийдете до того, що проти Бога, і саме це і відбувається. Ось чому так важливо приставати до істини. отже, лукаве та перелюбне покоління шукає ознаки, але месія каже: та ознаки йому не дадуть, Окрім ознаки пророка Йони. А що це за ознака? Що ж, ми казали про це? Ознака Йони це Воскресіння. Чи бачите, Біблія каже в другому розділі книги Йони на самому початку, нам сказано, що Йона сходив униз, униз, доки не досяг, і ось ключовий момент. Слово використане в єврейському тексті, це слово Шеол. Шеол – це місце перебування мертвих. Йона помер, перебуваючи в череві риби три дні та три ночі. Він помер, але він воскрес із мертвих. Ось чому Месія каже цим фарисеям та садукеям: ніяких ознак не дасть вам, крім ознаки Йони. Про що він казав? Про своє Воскресіння. Після цього вчення зверніть увагу на кінець четвертого вірша. Якщо ми перекладемо буквально, і саме це я й роблю. Тут сказано щось незручне для читання. Таке незручне, що українські перекладачі просто ігнорують сказане: я перекладу буквально. І ви побачите, чому це приводить у замішання. Але коли письмо так робить, у цьому є мета. Є мудрість, є об'явлення у цьому. Наприкінці четвертого вірша сказано і цей дієприкметник стоїть в Аористі у пасивній формі, тобто, пробачте в минулому часі, і ось що це означає і залишивши їх, він відійшов це, ніби не має сенсу. Але якщо щось не має сенсу, у цьому є значення. Мета підкреслити його остаточний відхід від них він не хотів мати з ними нічого спільного, бо вони щиро казали, що шукали ознак а не об'явлення. Істина їх не цікавила. Якщо вас не цікавить Божа істина, а де ми її знаходимо? тут у Божому слові, у письмі часто я бачу, як люди навчають і на що ж вони посилаються. На те, що хтось сказав, на те, що сказано у якійсь книзі, на те, що вони бачили, або на якесь свідчення, А нам треба бути людьми, які ґрунтують стверджують усе на Божому слові. Якщо ми не хочемо збитися з дороги, якщо не хочемо бути слабкими, духовно, а що відбувається, коли ми слабкі духовно? Приходить ворог, спокушає нас, і що далі? Ми спотикаємося і падаємо, і тоді ми маємо неналежне, ганебне свідчення замість свідчення бажаного Богові. Отже, він відходить, полишивши їх, він пішов, підкреслюючи, що не хоче мати з ними нічого спільного. Тепер подивіться п'ятий вірш. А його учні, перейшовши на той бік, вони вирушили в дорогу, і зауважте, що тут сказано. Вони забули взяти хліба. Інакше кажучи, вони не мали ніякої їжі. Вони думали про що? Про їжу. І слово тут насправді означає хліб. Пам'ятайте контекст: годівля п'яти тисяч, годівля чотирьох тисяч. думали. Вони думали про той факт, що не мають їжі, але в шостому вірші Єшуа сказав їм стережіться уважливо. Фарисейської та садукейської рощини, він згадує розчину. і ми побачимо, що учні не зрозуміли того, що казав Єшуа. Ось що він робив, використовуючи термін розчина і це те саме, що і дріжджі. Ми всі трохи знаємо про дріжджі. і бачили це слово в письмі. Вони діють у повному обсязі тіста, і хоча спочатку дія не видна, потім дріжджі охоплюють усе. Так відбувається і тоді, коли ми маємо неправильне вчення, коли ми не додержуємося Божої істини. Розумієте, ворог, і я кажу про Антихриста. Одна з моїх улюблених книг у Біблії це книга об'явлення. Читаючи цю книгу, ми бачимо, що вже пророк ми бачимо, що Антихрист робить що? Ознаки, великі ознаки, небесні ознаки. Що означає, він зводить вогонь з небес. І що відбувається? Ті, хто належить цьому світу. Ті, хто присвячений цьому світу, ті, хто мотивований дивами та ознаками, будуть поведені антихристом від істини. Тому Месія попереджає своїх учнів. Він каже: стережіться уважливо, фарисейської та садукейської розчини. Вони почули, що він каже про рощину, про дріжджі і знову подумали про хліб, про земний вони ж міркували собі й говорили «Ми ж хлібів не взяли. Ми не взяли хліба. Ось чому він і сказав про рожцину. зовсім ні. Месія попереджає їх, і ось проблема. Вони думають про земне, про речі цього світу. Вони думають не про своє серце, а про свій шлунок. Ми не взяли хліба. Вони не розуміли, що месія не залежить від земного. Він може взяти і створити така його природа. Він здатен задовольнити потреби, усі фізичні потреби. Нам нема чого турбуватися про це, але учні турбувалися і не мали належного фокусу. І вам треба питати в себе, і мені треба постійно питати себе, чи правильний фокус я маю. Чи роблю я акцент на речах важливих для Бога? Вони міркували між собою. Хлібів мене взяли. Подивіться восьмий вірш. Але знов таки, на контраст їхнім думкам. Але Єшуа, Ісус, Знаючи, мається на увазі, що він знав повною мірою. Він знав усе, і це не стало для нього сюрпризом. Єшуа, знаючи, сказав їм, чого між собою міркуєте? І зауважте, що він їм каже. Він використовує два слова одне слово мало або небагато, а інше слово означає віру. У множині. Отже, він каже, Чого між собою міркуєте ви, маловірні? Що хлібів не взяли, ви гадаєте, що в цьому проблема? Хіба ви не розумієте? Буквально, чи ви ще не розумієте? І не пам'ятаєте, а що він хоче, щоб вони пам'ятали? Дива, які вчинив єшуа. Згадайте, що сказано в Євангелії від Івана. Там сказано, що якби всі дива, всі ознаки, які вчинив Єшуа за ці три з половиною роки, якби всі їх записати, то книг них було б так багато, що і весь світ не зміг би їх вмістити. Він вчинив багато див. А що треба робити нам? розуміти ці дива? Пам'ятати, що він робив, і застосовувати істину істину цих див до нашого життя. Отже, він каже А чи ж ви ще не розумієте? і не пам'ятаєте, і зауважте, що він каже. про п'ять хлібів та п'ять тисяч. І далі він питає і скільки кощів ви зібрали? І далі каже ані про сім хлібів на чотири тисячі, і скільки кошиків ви назбирали? І порозмовляємо про це. Бо ми щось довідалися. Коли він нагодував п'ять тисяч, скільки набралося кошиків позосталої їжі? Відповідь дванадцять. Потім сімома хлібами він нагодував чотири тисячі людей. І скільки набрали кошиків. Відповідь сім. Отже, розглядаючи, скільки набралося кошиків, ми бачимо числа 12 та 7. 12 Божий народ Ізраїль. А 7 пов'язане зі святістю або метою Бога. Ось що він каже їм. Припиніть так дбати про речі цього світу. Що вам їсти, у що одягтися, де вам жити? Усе це земні речі. Він каже, це погане. І коли він каже погане, ви знаєте, кого він має на увазі. Тих, хто не має заповіту з Богом. Одне з новозаповітних визначень поганена це той, хто не має взаємин заповіту з Богом. А коли ви не маєте взаємин заповіту з Богом. Ви знаєте, в чому ви не будете зацікавлені. Дозвольте поставити вам запитання, що таке заповідь? це угода, в якій є обітниці, Божі обітниці. тому, якщо ви людина, яка має заповідь з Богом, то ви думатимете про Божі обітниці, а Божі обітниці пов'язані з Божою волею. Отже, ви будете присвячені Божій волі. У своєму прагненні Божих обітниць. І ось що він тут каже: числа 12 та 7. Ізраїлеві слід думати про мету, святість пов'язана з метою, з Божою метою Ізраїлеві, Божому народу слід думати про Божу мету. Тож дозвольте мені запитати у вас, будучи послідовником месії ви чи поганин, ви введені, як каже Павло, у єврейське суспільство ви належите до людей Божого заповіту. Бог у своєму проведінні, у своїй любові та милості. Узяв це послання про спасіння і послав його всім народам, усім людям, усім племенам, усім мовам, тобто до всіх. Письмо каже, що Бог не має небезторонності. Він любить усіх, він не має фаворитів. Він дав це євангельське послання всім людям, щоб нам бути частиною Божої родини і бути присвяченими цілям Бога. І дозвольте мені запевнити вас, ось у чому. Якщо своїм життям не прагнете речей, важливих для Бога, що ж, ви можете мати багатство, ви можете мати становище та славу, ви можете мати в певній мірі світське задоволення, але я запевняю вас у тому, що коли настане день суду, ви будете зовсім геть не готові до нього. І ось істина, ваше життя коротке, письмо каже, що воно як пара. Якщо ви проживете навіть 80, 90, 100 до 120 років, то що це в порівнянні з вічністю? Отже, не наголошуйте на 30, 40, 50 роках дорослого життя, або ще скільки, але наголошуйте на вічності, і ви демонструєте своє присвячення вічності, коли ви присвячені Божим цілям. Подивіться знову, він каже їм, скільки ви набрали? Одинадцятий вірш. Він каже, як ви не розумієте, що я не про хліб вам казав. Стережіться на розчини фарисейської та садукейської. Він каже, коли я це сказав, я казав не про хліб, не про їжу. Я попереджав вас про неправильний спосіб мислення. Оскільки фарисеї та садукеї були присвячені речам цього світу, вони одягали їх у духовність, релігійність, але їхнє серце, їхня мотивація. Розумієте, замість прийшовши поблагословити Єшуа, що вони зробили? Вони прийшли випробувати його, і пам'ятайте, що це слово означає випробувати з метою покласти камінь спотикання, щоб людина впала. Багато хто витлумачує це як використання Божої сили на догоду людям. Ні, ми використовуємо Божу силу забезпечення. Для догоди Богові, а дуже часто це означає благословляти людей, що ж завершуватимемо. Подивіться наш останній на сьогодні 12-й вірш. Тоді зрозуміли вони що він не казав стерегтися їм розчини хлібної. Але, і ось ключовий момент доктрини вчення фарисейського. Та садукейського, і дозвольте мені закінчити це заняття останнім на сьогодні запитанням. І таким на якій доктрині ґрунтуєте своє життя ви? Дуже багато людей 2000 років тому йшли за фарисеями та садукеями, а не за тим, хто казав Божу істину. Будуйте своє життя на правильній доктрині. Шалом з Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. Уваж. Шому ходінні з ним шалом з Ізраїлю!